Свято Івана Купала було притаманно багатьом слов'янським народам. Від Карпат до півночі Русі в ніч з 6 на 7 липня святкували цей містичний, загадковий, але в той же час розгульний і веселий день Івана Купала. Це одне з найпоетичніших свят українського обрядового календаря. Купальські вогні надихали на творчість не лише великого Миколу Гоголя, а й багатьох інших письменників та поетів. За часів Радянського Союзу Івана Купала, як і багато інших свят, нова влада намагалася стерти з народної пам'яті, і частково їй вдалося це зробити. Не пам'ятаю, щоб в дитинстві проводили. Ні, не проводили в дитинстві, пам'ятаю, такого праздника. Тоді ніколи було, як молодим був, справляти. Чому? Ну, воно тоді не так заведено було, по-перше, а за роботою ніколи було. Втім, народні обряди збереглися, і тепер Іван Купала святкується, як і раніше, весело та з розмахом. Не пасе задніх і Великоборлуччина. Цього року на березі водоймища зібралося чимало мешканців Великого Бурлука та населених пунктів району, аби гідно відсвяткувати Івана Купала. Було мареночки, дівчата ходили, вони мареночку квітками рядили. Було мареночки, дівчата ходили, вони мареночку квітками рядили. Ой да, ой да, ой да. Головне дійство розгорталося вже увечері обрядовими піснями та хороводами. Районна влада разом із відділом культури постаралася, аби усе, що відбувалося на Галявині перед ставком, максимально відповідало стародавнім традиціям. Наш дом культури, наше управління культури, воно розробило спеціальний сценарій, значить, серйозно готувалися. У нас хороші художні колективи, в тому числі і по селам нашого поселка і району, а також сам дом культури. Хорошу програму підготовили. Для участі у святі було задіяно чимало самодіяльних колективів і акторів-аматорів. Не залишився осторонь від проведення заходу і заступник голови партії регіонів Дмитро Шенцев, узявши під свою опіку всю культурну програму. Він не зміг сам приїхати до нас, але надав матеріальну допомогу на проведення цих заходів святкових і прислав нам подарунки учасникам художньої самодіяльності, призи переможцям конкурсів, змагань, які тут будуть проводитися сьогодні, і прислав привітання для всього населення нашого району із цим прекрасним святом Івана Купала. Вже не вперше Дмитро Шенцев допомагає керівникам і мешканцям Бурлуччини у проведенні державних і місцевих свят, вирішенні нагальних проблем. Особливо помітно це в умовах тотального бюджетного дефіциту, коли кожна копійчина без перебільшення стає золотою. Багато допомагає народний депутат Дмитрий Алексеевич Шенцев, можно сказать, и в трудную минуту, и в горькую минуту, и в праздники он вместе с нами. Тим часом на березі водоймища розгорталося справжнє народні гуляння. На імпровізованій сцені один за одним з'являлися парубки та дівчата. То тут, то там виникали хороводи, то навколо Купальської марени, то просто на майданчику. До участі в ньому міг долучитися кожен бажаючий. Творчі колективи населених пунктів району демонстрували численним глядачам традиції святкування Дня Івана у своїх селах та селищах. І за свої виступи отримували подарунки від заступника голови партії регіонів Дмитра Шенцева. Одним із головних обрядів Дня Івана Купала вважається випускання у воду дівочих вінків. Мені моя бабуся розповідала, що коли пускаєш вінок на воду, то якщо вінок пливе, можна, то ти, тебе буде наречений скоро. А якщо вінок потоне, то нареченого не вийде, не буде нареченого. Характерна прикмета Івана Купала – численні звичаї і перекази, пов'язані з рослинним світом. Саме навколо рослин і розгорталися події в усіх виставах. Адже саме святкування Купала, перш за все, складний обрядовий комплекс, єдина мета якого – вигнати злих духів і допомогти знайти другу половину – парубку чи дівчині. Святкування продовжувалося всю ніч. Закохані пари шукали квітку папороті, яка за легендою розквітала саме опівночі. І вважалося, що той, хто знайде її, отримує можливість передбачати майбутнє.
Усі інші, як це й було на Бурлуччині, із задоволенням брали участь в різноманітних конкурсах і розвагах. А нагородами переможцям були подарунки від народного депутата України Дмитра Шенцева і святковий фейерверк від одного із місцевих підприємців.